Всім привіт! Мене звати Віка. Дякую, що завітали до мене на канал. В мене сьогодні вихідний і по плану купа домашньої роботи. Прибирання, прання, сходити в магазин і ще приготувати їжу. До речі, мене там в коментарях лякали щодо прання в спільній пральній кімнаті. Ми вже там прали другий раз і хочу сказати, що нормально. Тобто і не класно, і не погано. Кожне прання коштує 3,50 і ще плюс 2,50 за те, щоб висушити одяг. Добре, що в нас є ліфт, тому що без ліфта було б трішки незручно, тому що з цією корзиною з одягом бігати туди-сюди на нульовий поверх мені було б незручно з четвертого поверху. Але сьогодні я вам хочу зробити розпаковку овочів та фруктів. Я купую в магазині, залишу адресу в описі під цим відео. Кому цікаво, йдіть, купуйте там нормальні ціни. Звідки я знаю про цей магазин? Ми на роботі, де я працюю, купуємо там щодня овочі та фрукти. Тому що ми використовуємо тільки свіжі, для того, щоб була якість нормальна і клієнти більше купували. Тому робимо розпаковку. Я думала, ви чули про Америку, Канаду, що більше купуєш – дешевше. Два ось такі лоточки з полуницею коштують 4 канадських долари. До речі, аромат такий класний, мені подобається. Якщо ти купуєш один, він коштує 3 бакси. Звичайно, що я взяла два. Якщо що, то я закину один в морозилку і потім просто для якогось пирога використаю. Наступне. Ось такий бокс салату. Коштує 3 долари канадських. Потім огірки. Я взяла ось такі гладесенькі, невеличкі, маленькі. І вони також коштують 3 долари. І ще я взяла ось такі. Вони вже схожі більш на наші. Але, знаєте, я побоялася, що вони можуть бути гіркими, і тому взяла ще ось ці. Ось таких кілограм коштує 3 канадських долари. Я думаю, що нормальна ціна, я би їх залюбки замаринувала, тому якщо ви знаєте класний рецепт, пишіть мені в коментарі. Знаєте, що мене реально вразило? Ціни на яблука. Два ось таких маленьких яблучка коштують 2 канадських долари. Ну, не знаю, для мене ціни на яблука та на груші, вони тут не дешеві. Тобто кілограм груш, більш-менш нормальних, коштує 5 канадських доларів. Кілограм яблук також коштує від 4 до 5 баксів. Але, сподіваюсь, вони будуть смачними. Це звичайна гала. Не знаю, побачимо. Потім я ще взяла кукурузу. Як же без неї? Ось такі 3 качани. То є 3 долари. Нещодавно, десь, напевно, тижні 2 тому, в Нофрілсі кукуруза коштувала по 10 центів. Там люди її просто так гребли, і там не було ніякого ліміту, і взагалі ціна була дуже класна, вона була смачна, просто що, я так думаю, що був сильний град, і її побило. І люди просто віддавали за символічну ціну. І ще я купила кавун. Ось такий кавун. Коштує 1 канадський долар. І я хочу його зараз куштувати. Добре, що він вже порізаний, тому що я би, чесно кажучи, не дотягнула цілий великий кавун, бо мені йти туди в цей магазин десь хвилин 20. І якщо користуватися громадським транспортом, то мені потрібно дійти до зупинки 10 хвилин і потім ще 5 хвилин проїхати. Я думаю, що пішки мені трішки зручніше, тобто я сама коригую свій час. Давайте куштувати кавун, я дуже люблю кавуни, я пам'ятаю, що вдома в нас їх було дуже багато, завжди просто осінь, це сезон була смачних кавунів. Я не знаю, який цей буде, але я без кавунів собі просто літо не уявляю. Він соковитий, але він не смачний. Тобто просто, не знаю, просто кавун. Ми також в Костку купували кавуни. Декілька разів були нормальні, але потім один раз він взагалі був несмачний. І він коштував щось там 10 доларів. Так собі, піде. Це мені все вийшло в 22 канадських доларів. Пишіть в коментарях, як вам ціни, нормально чи ні. Діліться класними локаціями овочевих магазинів.
або просто класних магазинів, куди можна сходити та з'їздити. Тому всім бажаю гарного дня. Не забувайте підтримати мій канал коментарем, вподобайкою і підписатися також. Дякую, до побачення!